Проблеми зі світлом вивели на вулицю жителів гуртожитку на Космонавтів 132А. Близько 30 чоловік перекрили дорогу ввечері 3 грудня на перетині з вулицею Електронною. Люди скаржилися, їхні оселі без електроенергії вже понад добу. Все через борги перед обленерго комунального підприємства «Гуртожиток», який обслуговує будинок. Акція протесту тривала понад годину. Опісля мітингувальники розблокували проїзну частину, почувши обіцянку про відновлення електропостачання. И вот это вы уже сутки без света, получается? Да, больше маленькие суток. Двое суток. У холодильника они. Все пропало, что на Новый год осталось. Хотели целую неделю есть, а не Машу уже есть. А за что отключили, сообщили? Ну, было 8 тысяч долга. Для такого населения, ну, в каждом доме есть должники, правильно? В каждом доме есть должники. Уже заплатили, там уже 2-3 тысячи осталось. Ну, все равно не включают.